Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олекса Кіпкало. Шевченківський районний суд столиці сьогодні почав обирати запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру, якого підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. А вчора Мангеру вручили підозру та провели обшук вдома. Для цього до Херсона виїжджала група співробітників ГПУ та СБУ. Ранкове засідання тривало недовго. Адвокати Мангера попросили перенести його, щоб мати змогу ознайомитись з матеріалами справи і продовжити розгляд завтра після 2-ї години дня. Мені особисто, ані жодному захиснику, який зараз присутній в судовому засіданні, не вручені матеріали, і фактично ми позбавлені можливості здійснювати захист прав і інтересів нашого клієнта. Суддя частково задовольнив клопотання, оголосивши перерву до 16-ї години. Наша знімальна група продовжує стежити за засіданням. Більше подробиць у наступних випусках новин. За останній рік економіка країни продемонструвала рекордне зростання. Інвестиційний клімат значно поліпшився. Про це заявив Петро Порошенко на 15-й конференції інвесторів Dragon Capital. За словами президента, 12 кварталів поспіль валовий внутрішній продукт підвищується за минулий рік на 3,4%. Це найкращий показник за останні 7 років, додав Петро Порошенко. Також зміцнюється гривня. Банківська система нарощує золотовалютні резерви. А завдяки новим інвестиціям знизиться рівень безробіття. Секторальні пріоритети, про які я говорив, дадуть потужний поштовх нашій економіці. Під них ми точно залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить десятки тисяч малих підприємств, сотні тисяч нових робочих місць з достойною оплатою, знизить і повернуть додому українців. Для нас сьогодні є пріоритетом ріст економіки вище 5%. Для цього нам потрібні інвестиції. Для того, щоб інвестиції приходили, ми розуміємо, що потрібні зрозумілі правила і гарантії безпеки цих інвестицій. Тепер до війни з Росією на Донбасі. 12 разів російсько-окупаційні війська відкривали минулої доби вогонь у бік позиції об'єднаних сил. 8 разів застосовували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Так бойовики вели вогонь із мінометів калібру 82 мм біля Кримського, Павлополя та Новотошківського. 120 та 82 мм міномети по кілька разів застосовували поблизу Гнутового та Пісків. Крім того, окупанти обстрілювали позиції українських воїнів зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під час бойових дій у понеділок військовий об'єднаних сил отримав поранення. Сьогодні до опівдня на лінії зіткнення зафіксували 2 ворожі обстріли. Інформації про постраждалих немає. О 8:40 ворог розпочав обстріл з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших оборонцях Травневого. Захисники України застосували у відповідь чергові вогневі засоби і протягом 20 хвилин придушили ворожу активність. Окрім цього, близько 9 ранку наші оборонці Широкіного зафіксували розриви декількох ворожих мін калібру 120 мм. Мінометний обстріл противник вів з напрямку окупованого села Саханка. НАТО і Крим, Зорян і Шкіряк, Кишеньковий і Діл, Донбас та українські буки. Найбрудніші російські фейки Мінінформполітики зібрали у білій книзі спеціальних інформаційних операцій проти України 2014-2018 років, яка щойно вийшла друком. Цей збірник фейків російської пропаганди, спрямованих на підрив територіальної цілісності України та її дискредитацію у світі, своєрідний серіал розслідування на папері. Це проект, як на мене, для людей, для прийдешніх поколінь, для людей, які будуть стикатися із російською інформаційною агресією впродовж наступних 10, 20, 30, 50, 100 років. Тому що, звичайно, люди, які будуть далі боротися, аналізувати, реагувати на інформаційні якісь повідомлення зі сторони Російської Федерації, вони будуть мати для себе перелік технологій. Як побудована індустрія Кремль-Вуду, дивіться у вечірніх випусках СТН. У центрі Києва вранці шукали вибухівку. Інформатор повідомляє, що близько пів на 9 ранку на лінію екстрених служб надійшов виклик від чоловіка, який заявив про замінування однієї з квартир на вулиці Велика, Житомирська, 25. На місце події приїхали пожежники, вибухотехніки, слідчо-оперативна група, патрульні та медики. Із будинку евакуювали
8 людей. На щастя, після обстеження приміщень вибухівки не виявили, тож люди знову змогли повернутися до своїх осель. Хто саме ввів в оману рятувальників і з якою метою, з'ясовують правоохоронці. Позашляховик, що згорів цієї ночі на столичному проспекті Перемоги, належав матері депутата Київради від «Свободи» Володимира Назаренка. Про це він сам написав у Фейсбуці. Назаренко стверджує, що машина спалахнула від запальної суміші, якою її облили його вороги. За фактом підпалу поліція порушила кримінальну справу. Палію загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаю, авто загорілося близько 2-ї ночі. Вогнеборці нагодилися вчасно, адже автівка працювала на газу, і якби вибухнула, наслідки були б значно гіршими. Столичні оперативники затримали чоловіка, який на серці грабував школярів. Батьки звернулися до поліції, що у їхніх дітей невідомий відбирав мобільні телефони. Правоохоронці встановили, що раніше судимий 22-річний молодик грабував дітей, коли ті поверталися зі школи додому. Помітивши правоохоронців, зловмисник намагався втекти і чинив опір. При цьому поліцейського, який намагався його наздогнати, чоловік штовхнув, у результаті чого той впав і отримав закритий перелом ноги. Співробітники карного розшуку з'ясували, що зловмисник причетний щонайменше до 3 пограбувань. Перший грабіж був біля 169-ї школи, відібрав у дитина телефон. Він йшов з сестрою додому, я забрав мій телефон. Другий грабіж був через 2 дні, ну, приблизно такого ж по возрасту ученика. Забрав теж телефон. І третій грабіж вечором, десь в часу 8 вечора, присмотрела дівчинка з телефоном стоїть, вона йшла во двори, через двори. Я пытался отобрать у неї телефон, але вона оказала сопротивление і убежав. Слідчим відділом Шевченківського управління поліції відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж» та частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – це насильство щодо працівників правоохоронних органів. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Із центру реабілітації під Києвом цієї ночі зникли 6 підлітків Києва. Оперативний повідомляє, що підопічні Київського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей втекли серед ночі приблизно із опівночі до 6 ранку. У разі виявлення дітей просять одразу ж повідомити в поліцію. Плати за себе і за сусіда. Українцям доведеться витрачати на комуналку ще більше. Наприкінці січня набрав чинності наказ Мінрегіону про затвердження методики розподілу між споживачами обсягів спожитих і будівлі комунальних послуг. Відтепер сумлінним платникам доведеться оплачувати постачальнику все, що витекло з дірявих труб або за тепло, яке йде на обігрів вулиці. Хто краде воду та як вижити українцям з новими комунальними правилами, дивіться у наступних випусках СТМ. Навколо центрального залізничного вокзалу триває демонтаж МАФів. Вночі комунальники прибрали останні кіоски на переході над північною платформою. Роботи проводили вночі. Наразі ця ділянка повністю чиста від незаконної торгівлі, повідомляють у КМДА. Демонтажі і на вокзальній площі триватимуть ще кілька тижнів, адже наприкінці березня там має розпочатись капітальний ремонт. 4 100 000 гривень – стільки обійшовся мурал на станції метро «Сокарки», який складається із 8 малюнків. З них 3 650 000 – державні кошти. І це при тому, що митці з Бразилії, Бельгії, Іспанії, Сполучених Штатів, Швейцарії, Коста-Ріки та України працювали безкоштовно. Та саме їхнє перебування у Києві вартувало немало. 46 перельотів коштували майже 468 тисяч гривень. 117 ночей в готелі обійшлися у 475 тисяч. Ще близько 135 пішло на харчування. Решта – матеріали, підготовчі роботи, податки, техніка та інші необхідні витрати. Та в Мінінформполітики вважають, що такі величезні витрати виправдані. Ми хотіли для українців, по-перше, показати, але і для світу водночас. Для того, щоб ті, хто в світі працюють, вони могли теж про це розказувати. Це, ну, широка комунікація. Це не тільки самі для себе намалювали і задоволені. Комунікація ширша, маркетинг цього всього набагато ширше. І задачі брендування для іноземців теж існують України. Тобто ми ті, хто запрошують митців з усього світу. І це теж така дуже якісна позиція.
Завершений дитячий фільм «Фентезі. Тільки диво» показали Держкіно. Прем'єра фільму в Україні відбудеться 19 грудня. Режисер та автор сценарію картини Олена Каретник. «Тільки диво» – це історія про юнака Северина та його сестру, які задля порятунку хворого батька потрапляють у вир пригод та долають низку випробувань у переддень Свята Миколая. Левову частку зйомок провели у Буковелі, де звели величезну декорацію «Казкове містечко». Над стрічкою працювали понад 6 сотень фахівців, серед яких професійні фігуристи та більш ніж 200 акторів, для яких створили 5000 казкових костюмів. Кінопроект дитячого фільму «Фентезі. Тільки диво» став одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. 70% від його вартості профінансувала держава. Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться вже о 17-й годині. Ну, а ті, хто постійно долають якісь перешкоди, це наші спортсмени. І ось про новини зі світу спорту нам розповість Євгенія Золотоверх. Женя, ради тебе вітати. То з чого почнеш? Привіт, Олексо. Розпочну, звісно, з футболу, адже повертаються Єврокубки. Зокрема, сьогодні стартують матчі плей-офф Ліги чемпіонів. Тому розповім про футбол спочатку. Ну що ж, сьогодні футболісти київського «Динамо» завершили тренувальні збори в іспанській Марбелії і вилетіли до Греції на матч Ліги Європи з Олімпіакосом. Перед відльотом Олександр Хацкевич провів зі своїми підопічними інтенсивне тренування, відпрацювавши практичні дії у різних ігрових ситуаціях. Гравці вже з нетерпінням очікують початку випробувань у Лізі Європи, а вони є серйозними. Олімпіакос 12 турів не програвав, переможна серія команди в чемпіонаті становила 6 матчів, і лише у 20-му турі минулої неділі завершилася. Кияни провели спочатку підготовки 8 спарингів, здобули 3 перемоги, тричі зіграли в нічию, зазнали 2 поразок. Перший матч 1/16 фіналу Олімпіакос «Динамо» відбудеться 14 лютого у Піреї. А ось зірки української естради святкують ювілеї, зокрема їх футбольний клуб, який називається «Маестро». А так, сьогодні відбувся матч благодійний, товариський поєдинок з командою друзів, складеною з представників колективів, з якими свого часу сходилися на футбольних майданчиках. Гра, яка годиться, пройшла в напруженій боротьбі, утім поздоровити себе перемогою ювілярам не вдалося. Пропустили у другому таймі єдиний у матчі гол від представника Національної академії внутрішніх справ Ігоря Костроми. Утім, те, що попереду «Маестро» перемоги і колекція нагород поповнюватиметься, сумніватися не приходиться, адже відтепер їх тренуватиме відомий в нещодавному минулому футболіст Едуард Цехмайстру. А що, хлопці, вже не треба там їм щось, вони все вміють грати. Головне, щоб був колектив такий, знаєте, дружній, щоб один за одного віддавався, менше розмов було на футбольному полі, бо буває таке, що щось ошибся і починає там комусь розказувати, піхати і тому подібне. Щоб було колективний, дружний, а як наладиться, все буде нормально. Десь колись потихеньку сам вийде із забі, так що все буде здорово. Ми є одна велика сім'я, нас дуже багато між собою братів, ми дуже тішимося тим, що маю можливість бачитися хоча б 2 рази в тиждень на тренуванні. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я, а процвітання нашій команді і, як кажуть, великому кораблю, велике плавання вперед і за перемогами. І відбувся у столиці міжнародний турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті загиблим воїнам АТО та ООС. Усього взяли у ньому участь 450 спортсменів з 5 країн. Зокрема, окрім України, також були представлені по 2 команди з Білорусі та Молдови, а також по команді з Литви та Естонії. Всього була 21 вагова категорія, а змагалися хлопчики віком від 9 до 16 років. На жаль, не обійшлося і без травм, але ж це професійний спорт. У греко-римській боротьбі в такому віці не відбуваються чемпіонати світу і Європи, і на це є свої причини. Греко-римская борьба очень жесткий вид единоборств, один из самых жестких, поэтому есть какие-то такие рамки, поэтому проводятся только такие вот турнирчики, чтобы дети тренировались не просто так, но интересно, когда соревнования выявить сильнейшего. Борьбой нужно заниматься, чтобы быть сильным, умным, ну, может, было мыслить хорошо. Ну что ж, наразі це все. До зустрічі.